вказана група в складі трьох чоловік активно збувала на території Хмельницької області наркотики. Під час проведення спецоперації було проведено два обшуки, під час яких вилучено близько 3 кілограм наркотичних засобів та психотропних речовин. Загальна сума коштів, на яку було вилучено наркотичних засобів, складає близько 1,5 мільйона гривень за цінами чорного ринку. Особам оголошено про підозру за статтями 305 та 307 КПК України. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У разі доведення їхньої вини санкція статті складає від 8 до 10 років позбавлення волі.